вимочили, а потім з другого боку мене. Добре. First backflip. Як сказать, дебил backflip. Вот это было тяговым. Миша, что ты в трусах стоишь? Блядь, я про ветры вести. Чё ты? Бачишь? Треба голосно говорить. Лівчани, все равно. Що, на єврейку печем? Яка єврейка на? Печем, а не пілки, то знову з'їв. Таке життя, таке життя. Нормально? Нормально? Давай ще той хлопець хай прийде. Ох, ти що? Живий? Да, конечно. Запись іде, готов. Вертуханчики. Уже рано. Заломали собі руки вертуханчики. Ілюха. Ілюха їде. Слава тобі, Господи. А? Ох, блядь, Ілюха, нормально? Пацани, я не помішав тобі? Ні, я цей, не долітав, типа, і кинув велика просто. Блядь, думаєш, що я помішав? Я бабку за мною. Блін, блядь, теж локтя здер. Ох, блін, та нічого, заживу. Ілюха, тут земля потріскалась від твого удара. Ох, три локтяна. Міша, ти не здер локтя? Ні, я не здер. Ой, тут всі, в мене теж кровка виступила. Фоткаєш три локтя? Ну нічого, давай ти теж піжений трошки локтя. Три локтя. Побито. Короче, в центрі тут движуха вообще капец. Не, як вам движуха, атмосфера? А, сьогодні ж день нашого футбольного клубу «Верес». Базару. Це капець. Миша каже, їдем кататися. Їдем, блін, я хотів на батуті сальтухи покрутити, такі вінти там. Ладно, короче, валим. Хай діти попригають, а ми ввечері прийдемо тусити. Та шо ж ти? Але в мене був такий, типу, євротейбль цей. Чекнув.
Що черкнуло? Бля. Ой, блядь. Блядь.